Які наслідки матимуть перевірки маршруток у Дніпрі? З початку березня в міській раді створили комісію з перевірок маршрутних таксі. За місяць так званих рейдів виявили чимало порушень правил перевезення пасажирів і технічного стану транспортних засобів. Проте не всі згодні, що такі перевірки призведуть до покращення умов для пасажирів. Зараз кажуть, це тільки ускладнює Дніпрянам пересування містом. У короткий термін оновити рухомий склад неможливо, на це немає коштів зменшити. Навантажу завантаження маршутах також складно. Для цього треба виводити на маршрут більше одиниць а водіїв не вистачає виходом з кризи. Перевізники називають системний діалог з міською владою і транспортну реформу. Пасажири сотнями дзвонять, пишуть, розривають мені соціальні сіті, городський транспортний чат. Люди чуть ли не готові вийти під городський совет і вже розказувати їм, що ну ребят, ну ми ж ми ж хочемо а не вот ждать по 2-3 по часа маршрутку. Транспортная система, которая существует сейчас, она построена на транспорте малой и средней вместимости. Нужна реформа транспортной сети. Для этого городская власть должна привлечь экспертное сообщество, должна разработать проекты, должна каким-то образом э, вектор обозначить э, этой реформы, а не заниматься э, вот этой вот, извините, реальной показухой.